Україна може отримати крилаті ракети Storm Shadow від Італії. Про це інформують місцеві видання. Там зауважують, що нібито цей вид озброєння нададуть в рамках 9-го пакету допомоги наприкінці поточного місяця, червня. Втім, офіційного підтвердження наразі немає. В лютому поточного року Україна знищила літака 50 на російський. За 4 місяці після події це визнали самі росіяни. Такі висновки можна зробити після заочного арешту українського полковника Миколи Дзямана. Слідчий комітет Росії повідомив, що Дзяман нібито вдавав наказ знищити літак дальнього радіолокаційного виявлення і управління. Також там визнали, що в результаті влучання загинуло 10 членів екіпажу. Ну і Україна готує ґрунт для ударів по окупованому Криму після отримання F-16. Про це повідомляє видання «Бізнес Інсайдер». На думку західних експертів, вирішальним у перемозі України над Росією стане саме Крим. Нині ж Київ завдає успішних ударів по півострову, знищуючи логістику росіян. Аналітик Гаазького центру стратегічних досліджень Фредерік Мертенс каже, нині Росія має обмежений простір для маневру в Криму, тому винищувачі можуть мати реальний вплив над Чорним морем. Анатолій Храпчинський з нами, це експерт із питань авіації, заступник директора української компанії виробників засобів радіоелектронної боротьби. Пане Анатолію, здравствуйте. Доброго вечора. А давайте проговоримо про Крим і як виглядає система протиповітряної оборони в Криму після вдалих атак на них, не знаю, безпілотників чи українських сил оборони, чи будь-чого іншого. І як виглядає передислокація інших засобів ППО з території Росії на територію Криму? Чи буде вона активною, чи, власне, залишатиметься такою, як є? Що там відбуватиметься, на вашу думку? Давайте почнемо з того, що за останні півроку насправді Росія активно намагається посилити протиповітряну оборону окупованого півострова. Знов таки, слід зазначити, що півостров давно вже став великою такою військовою базою для росіян, тому що була модернізація з 2014 року, відбулася модернізація як засобів радіолокації на той ж самий Горі Петрі, так і засобів космічного зв'язку. Додатково була модернізація аеродрому Більбек, внаслідок чого була збільшена полоса на 500 метрів, і аеродром отримав статус з можливістю приймати стратегічну авіацію і транспортну авіацію. Тобто Крим перетворювався після захвату його Росії з 2014 року, перетворювався на потужну військову базу. Також треба нагадати, що, наприклад, росіяни планували побудувати на узбережжі Криму додаткову станцію Воронеж-М, яка би входила до системи раннього оповіщення щодо застосування проти Росії, наприклад, балістичних ядерних ракет. Наразі ми бачимо насправді дуже активну роботу сил оборони, яка суттєво зменшила можливість деяких озброєння Російської Федерації розташовуватися в Криму, тому що ми бачимо, що авіації, наприклад, складно перебувати на аеродромах на тимчасово окупованій території Криму, тому що вони не прикриті активно засобами протиповітряної оборони. Тут слід зазначити, що за цей рік тільки було близько 15 ударів по засобам протиповітряної оборони, і значна кількість систем, таких як С-400, С-350, С-300, були уражені. Росія зараз активно намагається просувати ідею щодо передислокації систем С-500, новітньої системи російської, але тут слід зазначити, що більшість компонентів цієї системи вже виконували свої задачі в составі, наприклад, малих груп С-400 або С-350, та ж сама РЛС «Падльот». Також слід зазначити, що ті тактико-технічні характеристики, які малює Російська Федерація свої С-500, трохи не відповідають можливостям певним, тому що знов таки, ця система не вирішила нагальну проблематику – це перехоплення балістичних ракет, тому що балістичні ракети збиваються за рахунок кинетичних ударів. А поки що те, що має Росія, це за рахунок підриву поряд з повітряної цілі. Тому, на мою думку, за рахунок активних ударів з боку сил оборони ми бачимо послаблену систему протиповітряної оборони Криму, що дозволяє нам працювати не тільки по території тимчасово окупованого Криму, а також і застосовувати удари, наприклад, по складних аеродромах, які знаходяться, наприклад, на території Російської Федерації. Давайте згадаємо нещодавний удар по Морозовську, де було знищено велика кількість російських літаків. Розглядати цю діяльність в контексті появи F-16, те, про що говорять західні аналітики, зокрема Бізнес Інсайдер, ми посилалися на них. Ну, по-перше, чи варто і чи дійсно це
напряму пов'язано. Тобто ось ці атаки, те, що ми маємо вже там сталий період на на території окупованого Криму, атака на військові об'єкти, і те, що в перспективі дозволить літакам F-16 так само з'являтися над територією окупованого Криму. Ну, почнемо з того, що насправді класичні підручники ведення бойових дій передбачають, наприклад, застосування, точніше, знищення спочатку протиповітряної оборони для того, щоб краще потім могла працювати авіація. Але ж слід не забувати, що Україна зараз воює не тільки за рахунок, наприклад, засобів авіаційних старих радянських, які у нас залишились. І в очікуванні F-16 ми воюємо дедалі сильніше засобами безпілотних авіаційних систем, які дозволяють нам наносити суттєві удари по російській території. Тому знов таки ми кажемо про те, що, наприклад, це і як підготовка до, наприклад, роботи наших F-16, так і полегшення роботи, наприклад, безпілотних авіаційних систем, які працюють як по території Криму, так і по території Російської Федерації. Пане Анатолію, а яким, за вашими прогнозами, от маємо обіцянку щонайменше про F-16 і про «Міраж». Раніше, пам'ятаєте, побутувала така думка, що давайте хай будуть тільки F-16, ну тому що, щоб не готувати різні команди з обслуговування літаків, ну і щоб вони могли конектитися між собою. А от F-16 і «Міраж», вони ж сконектяться, чи як ви прогнозуєте? F-16 і «Міраж», вони сконектяться. Треба не забувати про те, що, в принципі, якщо ми кажемо про «Міражі», вони суттєво нас посилять з огляду на те, що у нас є можливість отримувати ракети «Шторм Шедоу» і «Скальп». Вони є носієм цих ракет, і це допоможе нашим, наприклад, збільшити можливості наших Су-24, які використовують зараз в обмеженому можливості ці ракети. Знов таки, треба не забувати, що ми отримаємо 2 літака дальнього радіолокаційного виявлення від Швеції. Це літаки СААП, які суттєво посилять наші можливості наших F-16. І це буде такий літаючий командний пункт, який зможе надавати певні цілівказівки, наприклад, як літакам, так і наземним системам протиповітряної оборони. І тут слід зазначити, що за рахунок цих літаків ми зможемо працювати деякими засобами в режимі радіолокаційного, з відсутністю радіолокаційного випромінювання, наприклад, на тих ж самих літаках F-16 або на наземних системах протиповітряної оборони. Тобто системи пускові будуть працювати за вказівку, наприклад, з цих літаків СААП. Тому насправді, знов таки, дуже правильне зауваження щодо, наприклад, ми очікували Гріпони, ми там чуємо від Аргентини пропозиції щодо літаків, але насправді правильно сфокусована увага зараз на літаки F-16, посилення їх літаками САП, дальнього радіолокаційного виявлення, і посилення сил повітряних сил літаками «Міраж», які зможуть нести далекобійні ракети, до речі, які ми можемо використовувати по території Російської Федерації. Щодо вишколів на ось цих літаках, яким чином це може виглядати? Знаєте, ми так багато і часто говоримо про ось цю підготовку, часто не розуміємо, ну скільки ж там можна готуватися. Я, до слова, от годину тому побачив матеріал наших польських колег, які показали матеріали підготовки саме поляків на F-16. І дуже цікаві речі там були продемонстровані серед задач. Наприклад, виліт або посадка на аеродромі абсолютно невідомому для пілота. Це задача така. Або, наприклад, співпраця, коли йдеться про кілька літаків, коли пілоти абсолютно одне одного не знають. Це теж така задача, яка ставиться. Як це в цілому може або наразі виглядає? Чи можемо ми про це знати? Є набір, так би мовити, практичних занять, які дозволяють пілоту стати пілотом, навчитися керувати літаком. Але головна задача – це відточування своєї майстерності, зльотаність екіпажу, наприклад, коли виконуються задачі в составі авіаційної групи декілька літаків, і цілком вирогідно, що ти можеш літати в парі з літаком, з пілотом, які ти ніколи не літав. І тут слід зазначити, що є низка правил, які виконуються пілотами. Це і пілотування в поганих метеоумовах, і пілотування, наприклад, з відмовою якогось із агрегатів або якоїсь частини механізмів літака, простою мовою, якщо ми кажемо. Тому насправді тут головна задача зараз відточування нашої майстерності наших пілотів, яка відбувається за рахунок постійного тренування. Знов таки, з появою літаків СААП, дальнього радіолокаційного виявлення, це нова задача для наших пілотів відпрацьовування вже безпосередньо з підкомандуванням цього літака, з вказівками від цього літака. І це доволі така велика і
робота, яка буде займати певний час, тому насправді і буде готуватися наші пілоти постійно, навіть виконуючи бойові завдання на території України. Пілоти наші постійно готуються. Дякуємо вам, пане Анатолію. Анатолій Храпчинський був із нами. Це експерт з питань авіації, заступник директора української компанії «Виробник Юре».